Учасники акції протестують проти знищення вітчизняного виробництва, комерціалізації бюджетної і соціальної сфери, масового виїзду українців за кордон у пошуках заробітку, намірів влади підвищити ціну на газ для населення і подальшого зубожіння України. Ганьба владі, яка не турбується за своїх громадян. На заклик Федерації профспілок України вийшли десятки тисяч активістів і членів профспілок. Велика їм вдячність за це. Вони вийшли на вулиці обласних центрів проти антисоціальної урядової політики, підвищення цін і тарифів, неврахування пропозицій профспілок у бюджеті 2012, наступу на права профспілок. Вони вийшли за соціальну справедливість, права працівників, достойну зарплату, безпеку на робочих місцях. Коли неправда біль стискає горло, порушено закон, до розпачу лиш крок. Людина йде з надією в серці шукати захисту до профспілок. Ці слова надихнули сьогодні на приїзд на цей наш марш протесту до міста Києва 20 тисяч наших спілчан, яких делегували, 32 тисячі трудових колективів нашої країни, 44 всеукраїнських галузі профспілок, 25 регіонів України. Ми сьогодні тут в місті Києві посланці трудового люду нашої країни. Чого ми приїхали в Київ? Що нам потрібно від уряду чи від парламенту? У нас єдина вимога. Ні порушення прав людини праці, ні наступу на права профспілок. Згадаємо наш лозунг, з яким ми на з'їзді випрацювали свою програму діяльності на 5 років. Ми говорили людині гідність, працю України, добробут кожної родини. Саме під цим гаслом ми з вами організовувалися, боролися, але, на жаль, не перемогли. І сьогодні знову біда покликала нас сюди під стіни уряду і парламенту для того, щоб заявити як посланці народу про свої конкретні вимоги до влади. І не тільки тому, що сьогодні Всесвітній день боротьби з бідністю. І не тільки тому, що тиждень тому ми з вами на майданах йшли під гаслами Всесвітнього дня дій за гідну працю. Біда спонукала нас сьогодні прийти під стіни владних інститутів. Перше, що ми ставимо як вимогу, як ультиматум владі, це забезпечити належний розвиток вітчизняної економіки, промислового виробництва, дати можливість кожному людині, яка хоче і може працювати в Україні, мати роботу, але це не основне ще. Потрібно гарантувати достойну заробітну плату. Чи може хто-небудь з вас погодитися з тим, щоб перша тарифна ставка робітника першого розряду, який уряд пропонує в своїх постановах, становила 1900 гривень? На місяць за повну робочу норму 40 годин. Ганьба! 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 Доборолась Україна до самого краю. Свої діти більше ляха її розтягають. Шановні друзі, я недаром зараз нагадав ці слова нашого великого поета. Давайте перестанемо з вами більше плакати. Давайте не будемо їх більше просити. Давайте заставимо їх виконувати свої функціональні обов'язки. Сьогодні я хочу закликати вас до одного. Коли ми всі роз'їдемося по своїх домівках, ми чітко повинні зробити одне. Ми повинні стати агітаторами за наш сьогоднішній уряд. Ми повинні донести до кожного українця, що такий уряд не має права більше бути. Ми повинні донести до кожного українця, що така Верховна Рада більше не може бути. І давайте сьогодні, взявшись за руки,
перестанемо плакати біля цієї стіни плачу, а будемо ставити чіткі, жорсткі перед ними вимогам. Вони все прекрасно знають. Вони знають, що тисячі, а вже мільйони українців працюють за кордоном. Сьогодні вже багато робітничих професій не вистачає. Україна на сьогоднішній день йде в колапс. Вони сьогодні заробітчани на нашій землі. Вони, використовуючи суди, стають рейдерами тут. Вони самі скуповують, витягують і відвозять в офшори мільйони і мільярди. Тому сьогодні я хочу звернутися до вас тихим і ніжним голосом. Давайте, взявшись за руки, скажемо, що це крапка. Давайте поставимо в кожному регіоні палатку, зберемо підписи про відставку такого уряду. Давайте скажемо гаранту нашої Конституції, яку гарантію по Конституції і кому він виконує. Чи потрібен нам такий президент? Чи потрібен нам такий уряд? Нас мільйони, і ми переможемо, і перемога буде за нами, якщо ми будемо спільно стояти на Майдані і в своїх регіонах. Слава Україні! Слава профспілкам! Слава нам всім! Я вважаю, що сьогодні якраз той день, коли ми разом з вами повинні інакше будувати свій протест. І я хочу запропонувати особисто від себе абсолютно інший план. Перше, ми разом з вами вимагаємо присутності тут Реви, віце-прем'єра соціальних питань Розенка і прем'єр-міністра України з доповіддю перед профспілками, що було зроблено для людини праці за ці 2 роки їх урядування. Друге, після цієї доповіді ми разом з вами маємо передати прем'єр-міністру України як керівнику уряду, як людина, яка консолідувала коаліцію у парламенті, наш з вами соціальний ультиматум. У цьому соціальному ультиматумі має бути чітка вимога. Перше, суттєве збільшення заробітної плати для наших працівників. Ми з вами маємо приклад Криворізького металургійного комбінату, коли нам з вами розповідали, що жодного підвищення зарплати неможливо, бо збідніє Лакшмі Мітал, який купив за безцінь це підприємство. Коли профспілки об'єдналися і почали свої акції протесту, коли ми ледве не зупинили це підприємство, ми разом з вами добилися майже на 1 мільярд збільшення фонду оплати праці. І це тільки перший крок. Я абсолютно переконаний в тому, що ми кратно збільшимо фонд оплати праці, і там люди будуть отримувати свою 1000 євро в місяць, як отримують на підприємстві Лакшмі Мітала в усьому світі. Я для цього не бачу абсолютно ніяких перешкод. Ми разом з вами повинні вимагати суттєвого збільшення розміру пенсії. Для цього мають бути введені податки для жирних котів, багатіїв, керівників Нафтогазів, Укрзалізниці, які отримують мільйонні зарплати, але разом з тим сплачують мізерне до 40 тисяч гривень ЄСВ у пенсійний фонд. Ми разом з вами повинні добитися глобально взагалі аудит пенсійної системи. У нас є дуже багато нарікань. Це і розкрадання майже 100 мільйонів євро, вдумайтесь суму, 100 мільйонів євро кредиту, які мали бути направлені на модернізацію соціальної політики. Окремо я хочу наголосити вимоги військових пенсіонерів, пенсіонерів Міністерства внутрішніх справ про справедливий перерахунок пенсій для них. У нас не вирішено питання із дітьми війни, об яких витерли ноги. У нас не вирішено питання селян, які сьогодні отримують мізерну пенсію, мізерні зарплати, на які вони ледве животіють. Всі ці пункти, включаючи шахтарів, включаючи вимоги вчителів, лікарів, мають бути зібрані в один окремий документ. Наш соціальний ультиматум. Якщо протягом місяця ми не побачимо руху в рамках цього соціального ультиматуму, ми з вами протягом цього місяця формуємо потужні, єдині, спільні з афганцями, з чорнобильцями, вчителями, з лікарями, з дітьми війни, з військовими пенсіонерами, з молоддю, студентами, штаби у кожному районному центрі, у кожній області, і формуємо центральний великий повстанський штаб для того, щоб захистити людину праці. Ми будемо перекривати дороги, ми будемо блокувати аеропорти,
Ми будемо блокувати готелі, де живуть народні депутати у Києві. Ми цією колоною в 20 тисяч чоловік оточимо Кабінет міністрів України. Звідти жоден щур не вискоче, не прослизне, доки не будуть виконані наші вимоги. Ми заблокуємо роботу українського парламенту. Ми заблокуємо роботу обласних державних адміністрацій. Ми заблокуємо роботу районних адміністрацій. Ми зупинимо всю Україну, доки не буде перезавантажена влада. Ми нікому з тих, хто 27 років грабував цю державу, знущався над простими людьми, не дозволимо знову повернутися у свої кабінети. Ми зробимо так, як зробили вірмени. Ми маємо не допустити геноциду українського народу. Для цього потрібно змінити владу. Змінити владу і привести до влади гідних, справедливих людей, які не будуть маріонетками в руках того чи іншого заокеанського уряду, які будуть боротися за кожну копійку, які будуть боротися за кожного життя. Життя українських дітей, життя українських жінок, життя українських чоловіків. Тому що саме ми з вами сьогодні творимо державу Україна. Чому медики долучилися? Тому що в медиках саме менша зарплата. Ми вимагаємо гідної зарплати. Зміни міністра. Нічого. Підтримуємо профспілки взагалі України. Гідного життя, гідної зарплати. Ми приїхали з Закарпаття. А які профспілки представляєте? Представляємо профспілку культури, багаточисельну у нашій області. І згідно тих умов, які ми виразили в нашій у акції. І ще дуже важливий такий елемент, що нас дуже турбує. Влада не виконує свої ж закони і свої постанови. Оце турбує всіх нас, працівників культури. Невже постанова за вислугу років клубному працівнику, який, мабуть, йде повна дискримінація сільського клубного працівника, не виконується закон. Вислугу років клубному працівнику не виплачують. Це абсурд. Ми не можемо достукатися. От прийшли сьогодні сюди. Можливо, почують. Ми приїхали з Канва, це Черкаська область. Долучилися ми. Ми освітяни. Долучилися по тій причині, нам не заплачені ще й до цього часу. Не заплачені нам відпускні і затримки з зарплатою за вересень місяць. Ми хочемо, щоб формула освітньої субвенції працювала на вчителя, а не на владу. На сьогоднішній день основна проблема – це оплата праці, яка, згідно формули, як сказала Лілія Гриневич у свій час, допущена помилка, і через що освітяни не отримують дуже велику суму. До речі, якщо освітянам міста Канева, загальноосвітніх шкіл, вчителям при потребі 2 мільйони 795 тисяч це на місяць, кожен місяць, починаючи з січня місяця 2018 року, приходить 1 мільйон 790. Тобто більше 900 тисяч кожного місяця не донадходило. І на сьогоднішній день це питання відкрите. До сих пір вчителі не знають, що робити, а є такі, що вчителі, що в кого сама дитина, мамка виховує, а в кого взагалі і чоловік, і дружина в освіті. Як жити? Серпень місяць не отримали відпускні, вересень місяць нема. Жовтні місяці частинку дадуть, але знову ж таки дірка збільшується. Крім цього, грудень, листопад і так далі. На сьогоднішній день у нас заборгованість по заробітній платі до кінця навчального, до кінця календарного року майже 7 мільйонів на 5 шкіл. Позор цій владі. Ми шахтер. 3 місяці нет зарплат. Як жити далі? Поэтому, естественно, там ми, там врачи, учителя, все в одной как бы такой упряжке. Это очень тяжело. Но самое тяжело то, что дети, внуки наши, которые вот живут при нас, они ж ходят вместе в школу. Кто хорошо зарабатывает, там родители, те позволяют себе там тормозочки, булочки те и так далее. А эти стоят и это, приходят домой и говорят, а почему мы не можем сделать? А у нас же всегда был лозунг такой, все лучше детям. И теперь мы дошли до того, что как им глаза смотреть.